Смілянська пошуково-рятувальна група 15 січня на річці Тясмин витягла із-під льоду тіло невідомого чоловіка. Про це вони написали на своїй сторінці у Фейсбук. За більш детальною інформацією ми звернулися до керівника цієї служби. В районі 6-ї школи, де-то метрів 50 від берега, рибаки побачили акуратно сложену одежду на льду. Визвали нас, підійшли. Вирубана лунка, одежда акуратно сложена, нікого немає. Ну і в процесах поїзду обнаружили 20 метрів від лунки тіло. Він був роздітий, достали тіло, ні повреждень, ні травм, нічого немає. Ні документа, ні телефону, нічого не було. Только акуратно сложена одежда і монтировочка, яку він довбав в лунку. Якщо дивитися нашими глазами, то схоже на суїцид. Наразі побутує думка, що чоловік скоїв самогубство. Але остаточні висновки будемо чекати від правоохоронців, які теж були викликані на місце події.